Он сказал, иди сюда, еще я беру. Что, заряжать уже? Давай, я буду снимать. Как ты работаешь? Так, давай, подержи, что-то туда. Да, ты сразу не получится. Чего? Получится? Конечно. Все. Так, я відкручую, стоп. Колпачок. Все? Все. Чусь не йде. Прокручую. Значит, щось попало, блядь. Щось є, блядь. Блядь, нема довшої, блядь, цієї. Я перестав, блядь. Чим мало? Щось є, блядь. Та є, Антон. Чим не чисто? Це потрібно, що, почистити, блядь? Пишу. Все на удержке. Так, чекай, подожди, что тут будет делать? Все вылезло, все вылезло тут. Они туда вообще вылезли. В тубусе. В тубусе? Да, один цей. А вот там он, дивись, все равно, что в углу. Не-не, то я знаю, что в тубусе есть. Что один хвостовик, мабуть, кого. Не выкинутый? Не знаю. Так, что? Все, ждем команды. Так, що він откат кинув назад? Так, наводка. Откат скільки? 380? Так, да, десь так було. Так, гачок, де є гачок? Так, прицел. Щось махають там. Чуєш, він? А? Ти може попробуй там ще ту буса повідкривати, щоб потім не дібати. Що, цього? Щоб не повітало, блін? Я ось навів, чуєш, на командармі, може їбанем по ним. Розворота на кулак. Морячок, у тебя воя є? А, воя. Нема воя у нас. А, воя. Воя. Та воя. Жестяна банка, квадратна така банка. Жаль, ще ти смазуваєш? Після стрільби.